Сьогодні близько півдня до служби порятунку надійшло повідомлення. На Змирці по вулиці Купріна горить будинок на двох власників. На місце пригоди прибули 10 вогнеборців і дві машини спецтехніки. Рятувальники встановили, в якій кімнаті виникло загоряння. Пожежу загасили. Утім, вогонь, на жаль, не тільки знищив дах і домашнє майно, але й забрав життя господаря будинку. Під час ліквідації пожежі було виявлено тіло власника оселі 1961 року народження без слідів насильницької смерті. Орієнтовна причина загибелі чоловіка – отруєння продуктами горіння. Тіло направлено на СМЕ для встановлення причин смерті.